Пенсія жительки Миколаєва Вікторії Накінечної складає 1497 гривень. З них 1050 вона сплачує за опалення та воду, плюс 171 гривню за газ та 90 гривень за електрику. Жінка сподівається на зниження тарифів. Ну, як вам сказати, скажімо, було 8 з копійками. Ну, як вам сказати, було 8 з копійками, зараз 8 гривень. У 100 разів підвищилася. Звичайно, в 2 рази менше це було краще. Вікторія Накінечна показує свою платіжку за газ. В середньому за місяць використовує близько 20 кубометрів. Платила 8,55. Сплачувала 8,55 за кубометр газу. Сума виходила 171 гривня. Мало використовувала газу, так як цілий день на роботі. Тому виходила така сума. Сьогодні під час засідання уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман сказав, що НАК «Нафтогаз» 1 травня знижує ціну за 1000 кубів газу. В понеділок НАК «Нафтогаз України» заявив, що «Нафтогаз» мене почув. Вони зменшують з 1 травня на 300 гривень ціну на 1000 кубів. Я думаю, що це не останнє зниження. Ринки показують зниження. І будемо далі ми дивитись на те, як відкрита «Нафтогаз» буде діяти по відношенню до українських громадян. Разом з Вікторією Накінечною ми порахували, скільки вона сплачуватиме за газ вже за зниженою ціною. За 20 кубометрів по старій ціні жінка платила 171 гривню. По новій вона заплатить 164 гривні 94 копійки. Різниця 6 гривень 4 копійки. Відсоток економії 3,53. За словами прес-секретарки Миколаївгази Аліни Луцкевич, зниження цін тут не коментуватимуть, поки рішення уряду та НАК «Нафтогазу» не буде офіційно опубліковано. Володимир Гройсман каже, зниження ціни на газ може бути не останнім. Ніна Булах, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.